садок руїна. На Левандівці вже десятки років приміщення дошкільного навчального закладу залишається занедбаним. Деякі кімнати тут здають в оренду, щоб мати з цього прибуток. А це той час, коли ситуація з дошкільними закладами в місті залишається критичною. Яким чином територія державного садочку стала комерційною ділянкою, дізнавалися наші журналісти. Наталя пригадує той час, коли сама відвідувала дитячий садок на вулиці Сяйво. Жінка розповідає, як смакувала кашею та веселилася тут у дружній дитячій компанії. Тут все було, там, де за автомийкою було подвір'я, тут були і площадки, і там різні і ті пісочні, це все було. Єдине, що тут є просто вигрібна яма, тут немає каналізації. Зараз це приміщення стоїть як примара. Тут роками не чути дитячого сміху. Дошкільний заклад став ласим шматком для посадовців, які уже роками здають його в оренду. Шостий садочок переповнений дітьми. Ну, а тут сауни, вибачте, все, що не треба. Так що я би казала, що як тільки можна, щоб тут був садочок дитячий. Жінка зверталася до чиновників, аби ті дали друге дихання цій споруді. Однак посадовці лише розвели руками. Як завжди, не мають грошей. А ось ця жінка у цей дошкільний навчальний заклад водила свого сина. Ірина дотепер не розуміє, чому садок закрили. Шкода було, тому що так непогано було досить. Груп було небагато. Не пам'ятаю, чи 4, чи 3 групи якось так було. Та, ну небагато, ну але було. Ось тут колись була кухня, а на цьому подвір'ї – дитячий майданчик. Тепер тут зробили автомийню, а подвір'я загородили парканом. Зараз цей садок розшматували орендарі. Приміщення орендуємо вже 8 років в фонді комунального майна. В принципі, зараз ми то приміщення і цілий будинок, напевно, підтримуємо, щоб його не розтягнули. Заходимо у відчинені двері інших кімнат. Тут розкидані тарілки, розтрощені меблі, ціла купа сміття. В той час, коли цей садочок перетворили на руїни, в інших дошкільних закладах діти змушені тіснитися у переповнених групах по 45 осіб. Відтак керівники сусіднього садка сподіваються, занедбане приміщення відремонтують і зроблять корпусом їхнього закладу. Звичайно, що тут би було ближче, тому що тут є поруч. Тим більше, що в нас є там, якщо так подивитися, спортивний майданчик, бачите продовження? Угу. Тобто там взагалі там поруч паркан, все. А мама Поліни хвилюється, чи її дитина взагалі потрапить до садочка. Адже в списку у черзі вони майже останні. Хоч зареєструвались одразу через годину після початку реєстрації. Звичайно, що місць не вистачає, бо, скажімо, ну, є кращі садочки, то туди взагалі нереально записатися або навіть стати в чергу, бо там ще зайнято все, як тільки, напевно, черга відкривається, так зразу через годину часу вже все зайнято. Якби відновили оце закинуте приміщення, тут могли б навчатися щонайменше 4 групи. Члени виїзної комісії з перевірки навчальних закладів Залізничного району вирішили відновити роботу цього дошкільного закладу. Та от що робити з територією цього закладу, яка нині використовується у комерційних цілях, невідомо. Автомийка – це вже не є на даний час ділянка, яка вона не належить освіті. Тобто ця територія, вона, як на мене, вона є приватна власність. Але ж раніше там були дитячі майданчики, це була територія? Ну, але ця територія була ще швидше відчужена. А ким відчужена? Ви бачите, 1900 приватні підприємці, які мають автомийку. Нагадаємо, колишній дитячий садок зараз перебуває на балансі Львівської міської ради. З міського бюджету передбачили кошти для виготовлення проектної документації для ремонту цього дошкільного закладу. Іванна Галайко, Віталій Ільчишин. Правда тут.